Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка продається в центрі Києва, Печерському районі, за 220 тисяч доларів. ЖК називається Tetris Hall. Отож, давайте подивимося, за що люди хочуть такі гроші. У нас бізнес-клас, ЖК закритого типу, круглосуточна охорона, консьерж-сервіс, підземний паркінг, своя досить велика територія з міні-парком та дитячими майданчиками, дуже сучасний дизайн самого будинку, круте величезне лобі, тренажерний зал, дитяча кімната окрема в комплексі, багато зон для бізнес-зустрічей, навіть є кінотеатр. Вишенька на торті цього комплексу – це міст, який з'єднує два будинки, він знаходиться на даху. Там же є басейн, зона барбекю і міні-бар. Плюс відкривається чудовий краєвид на столицю. По самій квартирі. Вона у нас 50 квадратних метрів, знаходиться на 8-му поверху. По плануванню це велика кухня-вітальня та окрема кімната. І в санузлі у нас ванна. Також є невеличкий такий, така лоджія, скажімо так. Отож, звертайтеся, квартира у продажу. Усім гарного дня і слава ВСУ!